Привіт-привіт! Хочу вам показати крутезні кросівки для дитини від бренду Adidas. Погляньте, яка крута, яскрава, стильна моделька і не менш зручна та практична. Ось така зручна, комфортна підошва, кросівочка текстильні, легесенькі, абсолютно не обтяжують ніжку, тому класно підходять для активних ігор та спорту. Язичок і всередині текстильна підкладочка та устівка. Крутезна моделька, придбати можна на нашому сайті iLoveMami.com.ua.